В рабочее время секунда приятна, да, Оксана Антоновна? Я кажу, що в нашій роботі такі заходи це, ну, як, ти будеш поменьше, не знаю, іди забирай. Краплення чогось такого красивого, і ти реально відпочиваєш, тому що зустріч з людьми, особливо коли це якесь свято. Часто таке проїздить у вас? Ну, більше, звичайно, будні. Але в роботі є такі моменти, коли ти приходиш до людей в їхні святкові моменти. І ти теж отримуєш стільки троянд. Я думаю, що це для реабілітації і для того, щоб лікування було кращим, дуже-дуже добре. Тому я собі на пам'ять зарахую.